Привітання! У заданні А2 часто зустрічаються складані слови, у які треба вставити чи то є, чи то я. На щастя, на самой справі яны зусім не складаныя, тому що написання «є» і «я» у їх підпорядковується агульному правилу. «Я» пишеться у першому складі перед натиском. Значиться, треба гэты натиск поставити. Вуглякоп. Натискний склад нумаруємо нулем. Лічимо склади налево. Перший. У першому складі перед натиском пишеться літера «я». Вуглякоп. Ставим натиск у другим слове. Хвалеподобный. Нумаруем натискний склад нулем. Протягиваем нумерацию налево. Перший, другий. Не у першому складі перед натиском пишем літеру «е». Хвалеподобный. Вот і все. До побачення.